Шановні запоріжці, прийміть мої щирі вітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Ці казкові свята завжди дарують нам щастя та гарний настрій. Ми з вами прожили ще один непростий рік, проте у ньому було чимало яскравих і добрих подій. Кожному з нас цей рік запам'ятався чимось своїм, особливим, справжнім. Наше рідне місто Запоріжжя на кінець прокинулось з довгого сну і почалися перші зміни на краще. Я вірю, що наступаючий 2017 рік буде кращим та добрішим, аніж минулий. Дорогі запоріжці, я бажаю вам міцного здоров'я, злагоди та добробуту, справжнього новорічного та різдвяного настрою вам та вашим родинам. З Новим роком та Різдвом Христовим!